Історичні місця та дух свободи. У Холодному Яру, що на Черкащині, влаштували перший фестиваль нескореної нації. Три дні патріоти з усієї країни разом вчились та відпочивали. Більше бачили наші кореспонденти. Славетне українське гасло «Слава Україні! Героям слава!» Знаєте, тут воно, по-перше, що надихає, по-друге, тут дещо по-іншому відчувається. Олег у Холодному Яру вперше. Приїхав сюди з Луганщини. Нині допомагає таким, як сам, переселенцям на передовій. Мені близько Холодний Яр, сама ідея тих людей, які боролися за свободу, за незалежність України. Тому і в нинішній момент, во время війни, це дуже важливо. Це дуже важливо. Важливо під час проведення закритого масажу серця не охоплювати пальцями ребра. Чому? Тому що, можливо, перелом ребер. Прямо посеред фестивалю – корисні майстер-класи. На цьому лікарі розповідають, як діяти, якщо людина втратила свідомість або взагалі перебуває у стані клінічної смерті. Таких тренінгів на фестивалі не бракує. Сама програма включає в себе і гутірки, дискусії, зустрічі з громадськими діячами, з військовими, з учасниками Революції Гідності. На вогник Холодного Яру завітали й імениті гості. Автор популярного роману «Залишенець. Чорний ворон» Василь Шкляр тут особливо бажаний гість. Ще отамани казали, це територія духу. І хто перейметься холодноярським вогнем, це назавжди. Тут такий магніт закопаний в цій землі, що людина, яка тут хоч раз побувала, її тягтиме сюди постійно. Обабіч – крамарі з усієї України. Продають сувеніри та хендмейд-вироби, аби на виручені гроші придбати необхідне для бійців. Серед товарів – навіть труба від ПТРК. У мене в руках так званий фагот, з якого бійці, наші земляки АТО, підбили танк. І от вони нам в якості сувеніра передали сьогодні сюди. І ми його також продаємо, в принципі, і виручені кошти це також підуть на потреби. Насичений день змінює не менш змістовний вечір. На сцені кращі українські гурти. Вікторія Крамер, Катерина Ковбій, Віка Новини.